Всім привіт! Мене звати Аліна, я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Нещодавно я дочитала автобіографію Барбари Стрейзанд, і це було справжнє випробування, адже книжка налічує 970 сторінок. Так, це найбільша книга англійською мовою, яку я коли-небудь читала. І вона неймовірно цікава, я всім рекомендую, але я і розумію, що не у всіх є стільки часу, щоб читати такі товсті книги. Тому в цьому відео я коротко і змістовно розповім вам про 10 життєвих уроків, які я винесла з цієї величезної праці. Барбарі Стрейзанд цього року виповнюється 84 роки. Вона легендарна співачка, акторка та режисерка. І повірте, її досвід – це просто скарбниця знань, з яких можна брати приклад кожному. Додивіться це відео до кінця, адже кожен пункт – це мудрість і знання, які можна застосовувати у своєму житті, щоб набивати менше власних шишок. Кохання можна знайти в будь-якому віці. Барбара Стрейзанд вийшла заміж у 56 років. Її чоловік, актор Джеймс Бролін, він старший за неї всього на 2 роки, йому було 58 тоді. Вони одружилися у 1998 році і станом на сьогодні вони разом вже понад 25 років. Вдумайтесь в ці цифри. Для Голлівуду того часу це майже фантастика була, та й на сьогоднішній день це теж фантастика. Барбара прожила до цього насичене, складне особисте життя. Багато романів, сильні почуття, розчарування, пошуки. І лише в зрілому віці вона зустріла людину, з якою змогла побудувати стабільні, спокійні стосунки. І тут саме цікаве, чому в них це вийшло. По-перше, вони зустрілися не з позиції дефіциту. Вона не шукала, хто її врятує, він не шукав там молоду трофейну жінку. Обидва вже були сформованими, реалізованими особистостями з величезним багажем досвіду. I walked by him, touched his hair and said, "Who up your hair?" Because that was the truth. Yes. And I didn't, what else was I going to say? Hello, my name is Barbara. I mean, what? Jim, some people could have been turned off by that kind of directness. You were not. That was attractive to you, right? Very. Was. Why? Yeah. Why? No, it was instant. It was like a wand went bing, uh-oh, you're screwed. Барбара не раз говорила, що вона вперше в стосунках відчула безпеку і прийняття, а не постійну боротьбу за увагу там чи визнання. Є також відома фраза, яку вони обидва повторюють в інтерв'ю з гумором. Секрет нашого шлюбу – це окремі ванні кімнати. Це звучить смішно, але насправді це не про ванні кімнати. Або не тільки про них. Це про повагу до кордонів, до приватності, до простору одне одного, до минулого. Це не злиття, не контроль, а партнерство. Джеймс Бролін у своїх інтерв'ю не раз сказав, що Барбара дуже сильна жінка, і що він не намагався її переробити чи зменшити. Навпаки, він прийняв її масштаб. А Барбара про нього говорила, що з ним вона може бути собою, що він не намагається з нею змагатися, що поруч з ним не потрібно нічого доводити. І тому їй дуже комфортно. Мені здається, що вони так довго разом не тому, що вони ідеальна пара, а тому, що вони зустрілися в правильному внутрішньому віці, навіть якщо біологічний вік вже давно не 30 років. І ця історія – це дуже сильне нагадування, особливо для жінок, що кохання – це не про дедлайни, це не про встигнути, там, запригнути в останній вагон, це не про пізно. Іноді воно приходить саме тоді, коли людина до цього вже готова нарешті, коли вона перестала шукати в іншому підтвердження власної цінності, рятівника, коли їй комфортно з собою, коли вона знає свої кордони, коли є повага, любов до себе, і тоді вона готова до справжнього партнерства. Я створила свій фітнес-додаток Whisper, щоб здоровий спосіб життя був доступний кожному. На платформі ви знайдете різноманітні програми тренувань, як зі мною, так і з відомими тренерами, збалансовані плани харчування від нутриціологів, аудіомедитації для підтримки ментального здоров'я та детальну аналітику, яка допомагає відстежувати ваш прогрес. Ми також подбали про зручність. Додаток дуже простий у використанні, щоб усе необхідне для здоров'я та гарної фізичної форми завжди було у вас під рукою. Щоб завантажити застосунок Whisper, переходьте за посиланням під відео. Конвенційна краса не є гарантією успіху. Коли Барбара Стрейзанд починала, стандарт жіночої краси вже був сформований. Його уособлювали Одрі Хепберн, Мерлін Монро, Елізабет Тейлор, Грейс Келлі. Це жінки, які ще зовсім недавно були на піку слави і залишилися візуальними іконами своєї епохи. Саме із цим образом ідеальної жінки Барбару порівнювали, коли вона тільки входила у велику популярність. На фоні цього Барбара виглядала інакше. Агенти і кастинг-директори прямо казали їй: «Ти занадто специфічна для кіно».
Твоє обличчя не відповідає стандарту. Ти могла б співати, але точно не бути зіркою екрану. Їй пропонували змінити ніс, зробити макіяж пом'якшеним, підлаштуватися під стандарт. Вона могла це зробити, але не зробила. You know, many years people said you should do something with your nose. You should fix your nose. You should do your teeth. And I thought, why would I take off my bump? It makes me look more unique. Вона відмовилася міняти себе, і в підсумку не вона підлаштовувалася під камеру, а камера навчилася працювати з нею. Більш того, те, що спочатку критикували і висміювали, згодом почали копіювати це. Її стиль, манера одягатися, іронічне ставлення до власного образу – все це стало новим стандартом. Барбара пишалася своїм єврейським походженням, не ховала акцент, не вибачалася за себе. Вона перетворила свою неконвенційність на магнетизм, і саме це робить її іконою до сьогодні. Урок тут дуже простий. Успіх приходить не тоді, коли ти відповідаєш стандартам, а тоді, коли ти перестаєш в них вміщатися. Справжня сила в авторстві свого життя. Барбара Стрейзанд ніколи не була зручною. І мені здається, в цьому одна з головних причин її масштабу. Вона з самого початку не погоджувалася на роль, якої намагалися нав'язати. Як вона має виглядати, що співати, якою бути, що говорити, і найголовніше, де її місце. Їй постійно давали зрозуміти, що вона не формат, наприклад, історія з її зовнішністю. Її просили співати простіше, менш драматично, менш інтелектуально. What a surprise! Who could foresee? Радили підлаштовуватися під тренди, робити те, що продається швидше. Але вона наполягала на своєму. Вона не хотіла бути ще однією співачкою. Вона хотіла бути собою. І саме ця неформатність, зрештою, стала її візитівкою. Hi. You couldn't walk over here like a person. I believe you dropped something. How boring. You'd be surprised how boring it isn't. You know what? If I weren't so refined, I'd beat the crap out of you. Дуже показова також її поведінка в індустрії загалом. Вона не приймала ролі чи проекти, якщо відчувала, що в них її хочуть використати як образ, а не як особистість. Тому вона часто здавалася складною у співпраці. Барбара вирішила, що не буде підлаштовувати себе під систему. Система або приймає її такою, якою вона є, або їй доведеться створити свої власні правила гри. Вона сама обирала репертуар, втручалася в аранжування, контролювала звучання, світло, камеру. Їй було важливо не просто вийти і заспівати, а розуміти, що саме вона транслює. Вона не довіряла сліпо продюсерам та режисерам, тому що відчувала, що якщо повністю віддати своє бачення іншим, то воно дуже швидко перестає бути твоїм. Можете собі уявити, як це дратувало інших людей, особливо чоловіків того часу, які працювали в цій індустрії. Ваші страхи не визначають вас і вектор вашого життя. Одна з речей, яка мене найбільше вразила в книзі Барбари Стрейзанд, це те, наскільки сильно вона боялася сцени. Не в сенсі легкого хвилювання, а по-справжньому, панічно, з фізичними проявами, з бажанням втекти з думкою «раптом я взагалі не зможу». І парадокс у тому, що ця жінка стала однією з найвідоміших артисток у світі. Вона не була людиною, яка перемогла страх і пішла вперед. Ні, страх нікуди не дівся, і він з нею був все життя. Але вона не сказала собі, якщо я боюся, значить це не моє. Вона сказала, так, я боюся, але все одно я хочу це робити, і я буду це робити попри свій страх. У книзі дуже відчутно, що кожен вихід на сцену для неї був випробуванням. Вона продумувала все до деталей – світло, звук, дистанцію з залом. Вона контролювала простір не з примхи, а тому, що так їй було трохи безпечніше. Її страх не зник навіть тоді, коли вона вже була дуже відомою. Слава його не вилікувала. Але це не завадило їй будувати кар'єру, виходити на сцену знову і знову, записувати альбоми, виступати перед великою аудиторією людей. І тут головний урок. Ми часто думаємо, що спочатку треба перестати боятися і лише потім діяти. А насправді у житті все відбувається навпаки. Спочатку людина діє, незважаючи на страх, і лише з часом страх або слабшає, або перестає керувати вами. Барбара – це дуже сильний приклад того, що страх не визначає, хто ти є. Він не визначає твої можливості, талант чи майбутнє. Він просто частина шляху. І якщо не дозволяти йому приймати рішення за себе, він перестає тобою керувати і перестає бути перешкодою. Вона боялася сцени і стала іконою сцени. Мене це прям вразило. І чомусь згадалась фраза
Очі бояться, а руки роблять. Я собі часто її повторюю. Як дитинство формує наші стосунки? У Барбари Стрейзанд не було батька. Він помер, коли їй було трохи більше року. І вся її дитяча реальність формувалася навколо мами. Жінки сильної, але емоційно дуже стриманої. Її мама мала гарний голос і могла б реалізуватися як співачка, але цього не сталося. І як часто буває, нереалізованість дуже відчувалася у стосунках з дитиною. Барбара багато пише про те, що мама майже не проявляла ніжності, не говорила, що пишається нею, не давала емоційного тепла. І що важливо, навіть коли Барбара стала всесвітньо відомою, вона все одно всередині залишалась тією дівчинкою, яка чекала схвалення матері. І так його і не отримала. Це дуже відвертий і болісний момент у книзі. Він показує, що успіх не закриває дитячі рани. Сцени, нагороди, гроші, визнання не замінюють одного простого речення від мами. У Барбари є один син, Джейсон. Вона пише, що любить його, приймає, пишається ним. І я вірю, що це правда, але водночас у книзі відчувається певна дистанція. Про сина написано не так багато, як можна було б очікувати від майже 1000 сторінок мемуарів. Це вже ж моє суб'єктивне відчуття як читача. Мені здається, що тут працює проста закономірність. І якщо тебе в дитинстві не навчили емоційній близькості, її дуже складно відтворити, навіть коли ти любиш. She didn't seem very affectionate to you. Well, she didn't believe in it. I said, Mom, how come you don't ever, like, hug me? Or say the words, I love you? And she said, you know, my mother and father, they never hugged me, but I knew they loved me. Now I said, well, I didn't know you loved me. Це не про поганих матерів чи поганих дітей, це про спадковість моделей. Це про те, як ми несемо свій досвід далі. Іноді навіть несвідомо. І для мене головний урок тут такий. Усвідомлення свого дитинства – це не пошук винних. Це шанс не повторювати те, що колись боліло тобі. Для цього потрібно вже ж це пропрацювати в собі і бажано з професійним психологом. І слава Богу, в сучасному світі в нас є така можливість. Як мінімум, ми можемо читати різні психологічні книги, які є доступними. Закон компенсації та любов. У житті часто працює закон компенсації. Барбара ніколи не була класичною красунею за стандартами свого часу, але вона була талановита, харизматична, розумна і з неперевершеним почуттям гумору, і вона була схильна обирати дуже привабливих чоловіків, тих, хто на перший погляд вражав саме зовнішністю. Навіть успішні, яскраві люди мають свої незакриті гештальти, які штовхають їх обирати певний тип партнера. І часто ці вибори не гарантують щастя. Нічого поганого немає в тому, щоб хотіти красивого партнера, але коли зовнішня привабливість стає єдиним критерієм, вона витісняє такі важливі речі, як емоційна сумісність, глибокі цінності, взаємопідтримка. І тоді життя підкидає випробування, різні очікування, складні обставини, конфлікти. І це робить очевидним, що краса сама по собі не створює щасливих стосунків. You have a very impressive dating roster, if I may say. I am bowing down to you. There's Prime Minister Pierre Trudeau. There's Don Johnson. There's Ryan O'Neill. There's Andre Agassi. I know, I'd laugh too if I had all those guys. So I would like to Listen, know. I didn't want to write about any of them. But you did. My editor said, you have to leave some blood on the page. I said, Listen, I like knowing that Barbara had a very nice dating roster. I like that myself. Did you have a good time? with the men in my life, yes. Розкажу вам одну історію, якою поділилась зі мною моя мама. Це було дуже давно, вона там колись працювала в офісі, і в них був чоловік-директор, і він був красунчик. Він був одружений, і він був бабій. Всі знали, що він зраджував свою дружину, і він, як то кажуть, не перебирав. І у моєї мами була співробітниця одна, вона була неконвенційно красива жінка по тим часам. Вона була одружена, в неї була дитина, і в неї був доволі щасливий шлюб, все було добре, і чоловік її любив. І тут вона поділилася з моєю мамою про те, що в неї є стосунки з цим красунчиком-директором. І мама каже, як так, навіщо? Всі ж знають про те, що він
мало того, що він одружений, так він ще й бабій. І на що вона відповіла? Так, я все це розумію, я розумію, що в нас це ненадовго, це тимчасово, але ти бачила мене і ти бачила його. В мене ніколи не було такого красивого чоловіка і навряд чи колись буде. Тому я просто хочу мати цей досвід. Тож ми тут можемо побачити, що люди, у яких є певний дефіцит в чомусь, потім у них йде якась гіперфіксація, десь ненормальна на якихось речах. Вони цього хочуть, не дивлячись ні на що. Так, це дуже дивно, дуже важко взагалі усвідомлювати, що це реально, але такі люди є, от таке дійсно трапляється. Ефект Барбари Стрейзенд. Чому заборони працюють проти нас? Я думаю, що ви чули про ефект Барбари Стрейзенд, але нагадаю, що це. На початку 2000-х Барбара подала до суду, щоб прибрати з інтернету фото її будинку, яке було зроблено без її згоди. Вона хотіла тиші, приватності, спокою, але сталося рівно навпаки. До суду про це фото майже ніхто не чув, ніхто не бачив, але після суду про нього дізнався весь світ. І ось у чому суть цього ефекту. Коли ти намагаєшся щось приховати, заборонити, жорстко контролювати, ти автоматично привертаєш до цього ще більше уваги. І це працює не лише з медіа, це працює з людьми, з почуттями та з іншими аспектами життя. Чим сильніше ти намагаєшся про щось не думати, тим сильніше воно стукає всередині. Чим більше ти намагаєшся виглядати ідеальною, тим помітнішими стають тріщини. І парадокс у тому, що прийняття працює краще за контроль. Коли ти перестаєш ховати, напруга зникає. Коли ти перестаєш виправдовуватися, люди втрачають до цього інтерес. Інколи найкращий спосіб знешкодити щось – перестати з цим боротися. Жінки можуть все. Навіть сьогодні ми іноді забуваємо, наскільки ми здатні рухати цей світ, досягати неймовірних висот у будь-якій сфері, бути незалежними і самодостатніми. Барбара Стрейзенд – яскравий приклад цього. Вона не тільки легендарна співачка та акторка, вона перша жінка, яка зняла свій власний фільм як режисерка у Голлівуді на початку 80-х років. Її режисерський дебют – фільм «Єнтел», який вона не лише поставила, а й зіграла там головну роль, це був абсолютно новий рівень контролю над своєю кар'єрою. Вона самостійно обирала сюжет, стиль, музику, кастинг. Вона довела, що жінка може вести проект повністю. Для тих часів це було неймовірно прогресивно та вражаюче. За цей фільм Барбара отримала «Золотий глобус» за найкращу режисерську роботу. І це була одна з найперших нагород такого рівня для жінки-режисерки у Голлівуді. Вона показала, що жінка може бути автором свого життя і автором того, що створює на екрані. І що немає нічого неможливого, якщо ти готова взяти відповідальність на себе і боротися за своє бачення. I love directing. Tell us why. Well, because it's a complete vision. You know, it just calls on every aspect of yourself. Decorating, you know, visualizing, helping actors achieve a performance that I have in my mind for them. Фемінізм у її виконанні – це не просто гасла, а реальні дії, які відкрили шлях іншим жінкам. І це урок для всіх нас. Ніколи не зменшуй себе, ніколи не сумнівайся у своїй здатності досягати більше, ніж здається можливим. І пам'ятай, світ готовий слідувати за тими, хто веде, незалежно від статі. Перфекціонізм – дар і прокляття. Барбара Стрейзенд – яскравий приклад того, як перфекціонізм може бути одночасно рушійною силою і джерелом труднощів. У книзі прям дуже відчутно, наскільки вона вимоглива до себе і до інших. Кожна деталь для неї мала значення – від вибору костюмів і макіяжу до способу постановки сцени чи запису пісні. Вона контролювала процеси, нічого не відпускала, дотискувала до ідеалу. І саме це зробило її легендою. Але водночас ця вимогливість мала свою ціну. Перфекціонізм часто ускладнював її стосунки з людьми. Люди не завжди могли відповідати її високим стандартам, і це приводило до конфліктів. Вона могла витрачати тижні на деталі, які ніхто б інший не помітив. А загалом я знаю багато творчих людей з шоу-бізнесу, і вони всі перфекціоністи. Коли досягаєш всього, що далі? Духовний рівень. Коли людина реалізувала себе, свій потенціал, коли досягла достатку, успіху, вона виходить на новий рівень розвитку, духовний, внутрішній. І це абсолютно природньо. Спочатку кожен проходить етап більш егоцентричного життя, насолоджується здобутками, кар'єрою, визнанням, матеріальним комфортом. Але приходить момент, коли все це вже не приносить того самого щастя,
щастя, що на початку. І тоді стає зрозумілим, що ти маєш обирати далі, чи створювати, чи руйнувати. І ви прекрасно знаєте, скільки відомих людей обрали шлях руйнації. Це алкоголь, наркотична залежність, самогубство. А хтось божеволів від влади і вирішив розпочати війну. Барбара ж обрала створювати, віддавати і залишати слід. Вона активно займається благодійністю. Money for great charities that I believe in. You know, there's so much to be done in the world today, and certainly even medical research for women and fighting against nuclear proliferation, global warming. So many good things to do in the world that I have to raise money, you know, just call me a charity slut. Барбара заснувала центр при медичному університеті Каліфорнії, щоб підтримувати дослідження серцевих хвороб у жінок. Особисто фінансувала обладнання, проекти та програми, які рятують життя тисяч жінок щороку. Регулярно жертвувала кошти на школи, стипендії для талановитих студентів, мистецькі програми для дітей з малозабезпечених сімей. Вона була членом правління фондів, що фінансували мистецтво і культуру, підтримуючи молодих артистів. Підписувала петиції на захист прав жінок, ЛГБТ-спільноти та прав меншин. Вона, до речі, була дуже пов'язана з політикою, в неї було дуже багато друзів в політичних колах, і вона дуже підтримувала демократів. Вона організовувала концерти, де збирали мільйони доларів на благодійність, медицина, освіта, мистецтво. Тож Барбара показує, що справжнє задоволення приходить, коли твій вплив виходить за межі себе, коли твої ресурси, талант і час працюють на інших людей, на розвиток суспільства, на довготривалі зміни. Друзі, дякую, що подивились це відео. Якщо було цікаво, підтримайте його лайком. Не забудьте підписатися на канал, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!